Повітряні сили Збройних сил України привітали українців з Новим роком. Так виглядає робота зі знищення шахіду у небі над Київською областю. Саме ось так відбувається виявлення мопедів. Так виглядає нічне полювання на іранських шахедів. Мобільні групи Збройних сил України, які полюють на ворожі БПЛА. Наша протиповітряна оборона у новорічну ніч знищила 45 шахідів. 13 збили у 2022 році та 32 у 2023 році. Вночі над Україною було збито 39 шахідів, 2 Орлан-10 та ракету Х-59 повітряні сили. На фото уламки одного із збитих уночі шахедів. Знімки опублікував начальник ГУНП у Київській області Андрій Небітов. Зверніть увагу на написи. Бахмут – це Україна! З'явились деталі візиту Віталія Кличка до Бахмуту. Столичний мер зустрів Новий рік у місті разом із захисниками України. Кличко приїхав до Бахмуту на запрошення військових та зустрічав Новий рік разом із воїнами 4-ї бригади Нацгвардії батальйону «Свободи». Поїхав підтримати, подякувати, відвести допомогу, спорядження та подарувати невелику культурну програму для підтримки бойового духу, написав Кличко у своєму телеграм-каналі. Наші воїни зустрічають Новий рік в бойових умовах, втомлені, з бажанням виспатись, але незламні та рішучі, і зроблять все, щоб у 2023 році рік був роком світу. На Червоній площі в Москві чоловік намагався спалити головну ялинку Росії. Як пишуть російські ЗМІ, він підійшов до ялинки з каністрою та облив її бензином. Але підпалити її не встиг. Поліція помітила його і одразу ж схопила, а місце оточили і посилили охорону. Знайомтесь, це Моршторм. Він став винуватцем зриву новорічного феєрверку у британському портовому місті Скарборо. Ймовірно, він приплив до Великобританії з Канади і вирішив повалятися на причалах кілька днів, щоб відпочити перед важким запливом до рідних місць в Антарктиці. В результаті влада міста порадилась і прийняла рішення скасувати новорічний салют, щоб не лякати тварину. Арктичний шторм частково заморозив Ніагарський водоспад.